чарівні кремінчуцькі панночки точно знають, що Остап допомагає вийти заміж. Це цікавий психотерапевт з цікавою підходом, думкою до життя. Неважно, під яким предлогом, але він буде тут. Ви цього не случилось. Мої вітання, ви дивитесь кременчуцькі новини сьогодні у програмі. Подробиці порятунку самогубця на Крюківському мосту, як пройшли змагання з кікбоксингу та які історії розповідали на зустрічі містичний Кременчук. Ремонт дороги у місті увійшов до активної фази. Сьогодні комунальники здійснювали ремонтно-дорожні роботи по вулиці Лейтенанта Покладова та на Пивзаводському колі. Детальніше у сюжеті кременчуцьких новин. Весна – завжди час для оновлень. Тож на вулицях міста кременчужани ще частіше зустрічають комунальну техніку та працівників комунального підприємства «Шляхове ремонтно-будівельне управління», які продовжують ремонт доріг, внутрішньоквартальних проходів та проїздів Кременчука. Сьогодні дорожній ремонт виконується і по вулиці Лейтенанта Покладова. На відремонтованій вулиці планують зробити нову щебневу подушку та укласти нове асфальтобетонне покриття. Також будуть облаштовані нові зупинкові кишені та встановлені дорожні знаки. На даний момент за допомогою екскаватора виконуємо влаштування дорожнього коріта із засипкою вирівнюючого шару із щебеню. За допомогою навантажувача влаштовуємо новий бортовий камінь. Міський голова Віталій Малецький поставив перед комунальниками завдання у найкоротші терміни завершити ремонт асфальтного покриття кола в районі Пивзаводу. Тож ремонтні роботи не вщухають і там. Комунальники за допомогою двохметрової фрези, придбаної за кошти бюджету міста, знімають старе дорожнє покриття, щоб потім укласти новий асфальтобетон. Сьогодні на Пивзаводському кільці та на з'їздах Полтавський проспект, Лесі Українки та вулиця Харківській проводиться поточний ремонт. А саме зняття асфальтобетонного покриття за допомогою фрези. Залучено фреза двохметрова, два самоскиди та бригада робітників. Отже, ремонтні роботи тривають. І вже незабаром на вулицях міста з'явиться нове асфальтне покриття. І проїзд вулицями міста стане ще комфортнішим. Тож прохання водіям з розумінням поставитися до тимчасових незручностей. Тетяна Воробйова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Нещодавно Кременчук та й не тільки сколихнула новина про спасіння самогубця на Крюківському мосту. Як тендітні жіночі руки врятували життя, дізнавались кременчуцькі новини. 6 березня. Вечоріє. Каріна разом зі своїм чоловіком їде по Крюківському мосту. Вони поспішають на день народження. Аж раптом дівчина помічає чоловіка, який хоче стрибнути з мосту. Не вагаючись, вона, єдина із десятків проїжджаючих повз, вирішила допомогти. Выскочила с машины и увидела, что возле него стояла уже девушка. Подходя к нему, он говорит, не подходите. А я говорю, ну мне как-то, говорю, нужно сойти с проезжей, говорю, части. Ну то есть я как бы присела, зашла, переступила этот отбойник, присела на него, закурила сигарету и стала с ним беседовать. Як рятівниці не намагались розмовляти та відволікати від лихих думок чоловіка, на контакт він не йшов. Он, послушавши это все, говорит, вы не верите, что я прыгну? Я говорю, не нужно, кому от этого, говорю, будет легче, говорю, ну, есть родители, ну, вы чей-то муж, говорю, сын, ну, не нужно этого делать. Я была уверена, что он все-таки перейдет к нам, неважно, под каким предлогом, но он будет здесь. Ви цього не случилось. За лічені секунди потенційний самогубця повис у повітрі, тримаючись руками за залізну трубу, розташовану під перилами мосту. Ми стали на колені, попытались його удержати. Правою рукою максимально опершись, лицом об эту, железяку, я дотянулась до його капюшона. Спрашиваю у него, говорю, сколько вы будете, ну сколько можете висеть, ну вылазьте оттуда, пытайтесь, но ну, я уже типа не могу, немеют руки, типа я упаду. Та завдяки оперативності і злагодженій праці патрульних і нацгвардійців людське життя таки вдалося врятувати. Вірьовку, бисти. Держись. За ноги от туди. Давай, дай ногу, чуєш? Есть нога. Давай. Кирилл. Держись за руки. Подожди, чтобы он боком не ушел. За руки держись крепко.
Держи ты за руки. Давай, поднимай. Давайте, я тяну. Давай, держу, я тяну. До речі, мотузка, завдяки якій і витягли чоловіка, з'явилась у патрульному автомобілі зовсім нещодавно. Напередодні у нас сталася подія в місті Дніпро. Патрульні поліцейські із під криги достали 4 людини. Вони доставали їх з допомогою буксировочного троса. Подививши це відео, я зрозумів, що у нас теж може статися така ситуація, але буксировочний трос – це не те знаряддя, яке допоможе громадянам в такій скрутній ситуації. І буквально це була перша нічна зміна, коли ми в патрульні автомобілі поклали мотузку. А днями очільник батальйону патрульної поліції Кременчука Олександр Борзенко особисто подякував дівчині, яка допомогла у рятуванні чоловіка на мосту. Небайдужість та людяність – ось що врятує кожного з нас. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Кременчуцький ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою отримав нові книги у рамках проєкту «Бібліотека сержанта». Відтепер ліцеїсти зможуть читати сучасні книги з військової стратегії і тактики. Поповнили бібліотеку навчального закладу представники ГО «Реформація» за підтримки Українського культурного фонду та видавництва «Наш формат». Прийміть, будь ласка, в дар від нас наші книжки. 750 нових книжок майже на 100 тисяч гривень безкоштовно отримав колектив Кременчуцького військового ліцею. Це художня література, твори з військової стратегії і тактики, мемуари світових лідерів та ветеранів українсько-російської війни та інше. Такий подарунок навчальному закладу зробили представники громадської організації «Реформація» за підтримки Українського культурного фонду та видавництва «Наш формат». Небайдужі українці започаткували проєкт «Бібліотека сержант». Адже прагнуть, аби з числа ліцеїстів та курсантів виросла майбутня військова еліта України. Український народ відчув 14-го року важливість української армії, війська. Тому що ніхто нас не захистить, як наш військовий. І тому треба дбати не тільки про оснащення матеріальне, технічне військових, але і про їхній дух дбати, про їхнє інтелектуальне наповнення. Тобто, чим живе військовий, чим живе його, які в нього помисли, формувати його правильний світогляд, націоналістичний, патріотичний світогляд, з яким би він, що він розумів, кого він захищає. До цього дня бібліотека військового ліцею була небагата на літературу, зауважує директор навчального закладу. Тому така допомога неабияк важлива і для педагогів, і для учнів. Кожен рік в шкільну бібліотеку отримуємо книжки, але в такому обсязі це вперше. І я продивився цю літературу, яка поступала від громадської організації. Це сучасна нова література, яку, на жаль, наша бібліотека її не має. Хочу подякувати громадській організації «Реформація» за те, що вони приділяють у нас важкий час для держави, увагу ліцеїстам. Ліцеїсти зацікавлено роздивлялися отриману літературу і вже одразу обрали книжки, які їм припали до душі. Я, звісно, дуже радий, що наша бібліотека поповнилася новим читальським складом. Це дуже зіграє велику роль на нашу самоосвіту. От я зараз заінтересувався саме цією книжкою. Вона мене дуже зацікавила, бажаю в майбутньому прочитати. Дуже люблю читати. Особисто для себе я вже вибрав книжку, яку я хочу прочитати. Це книжка «Холодний яр» Юрія Горлі-Сагорський. Із Києва до ліцею завітав ще один почесний гість – ветеран АТО Олександр Чуб. Чоловік брав участь в обороні Донецького аеропорту. Доброволець вважає, що справжній військовослужбовець тримає баланс між дисципліною та критичним мисленням, яке виховується, зокрема, і через читання книжок. Ліцеїстам порадив прочитати певні книжки із подарованої колекції. Книга побратима мого Дмитра Вербича, якби «Точка неповернення», і там є дуже класні книги типу Канемана. Це людина, нейрофізіолог, розбирає роботу мозку. То є, наскільки пам'ятаю, Джордан Пітерсон, це цікавий психотерапевт з цікавим підходом, думкою до життя. Кременчук став п'ятим містом із 7, хто оперативно відгукнувся на пропозицію безкоштовно отримати літературу. А у майбутньому представники громадської організації «Реформація» планують забезпечити книгами і наших бійців, які захищають українців на сході країни. Марина Корнійчук, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
До якого пам'ятника ходять та які ритуали проводять кременчуцькі студенти, щоб успішно скласти іспити? Історію привида доньки кременчуцького магната Володарського – саме такі оповідки були розказані на зустрічі «Містичний Кременчук», що відбулась вчора у відділі абонементу Центральної міської бібліотеки. Більше про захід дізнаєтесь у новому сюжеті. Ви знаєте, я ніколи не вірила в привиди. Мені це було би смішно, або я дратувалася, тому що це вигадки, нема привидів. Але після того, як я побачила Іларію, я тепер вірю, що принаймні привид Іларії є, і він живе в нашому домі. Реальні історії, що захоплюють дух і змушують кров захолонути. Містичний Кременчук. Саме таку назву має зустріч, яка відбулася вчора у відділі абонементу Центральної міської бібліотеки. Цей захід – продовження циклу зустрічей «Цікаві історії із запасників музею». Декілька років поспіль ми в рамках проєкту «Відчуття міста» проводимо цикл заходів «Цікаві історії із запасників музею». І зараз, от після карантину, ми відновили цей цикл. Сьогодні був містичний Кременчук. Я бачу, як скільки людей прийшло, як сподобалося людям. Це тільки перша частина була, тому що Алла Павлівна дуже багато інформації підготувала. Директор Кременчуцького краєзнавчого музею Алла Гайшинська розповіла слухачам про місця на мапі міста, з яким пов'язані таємничі історії. Є в Кременчуці містичні місця, причому люди їх виявили зовсім недавно, такі як щука з Кременчука чи пам'ятник Вернадському, це зовсім недавно з'явилися такі об'єкти, а виявляється, якщо люди вірять, то їм це допомагає. Практично всі оці містичні місця, містичні події, про які я розповідаю, сподіваюся, ще розповім, вони саме налаштовані на добро, або принаймні навчити людину не робити, не чинити погано. Слухачі дізналися, як скласти складний іспит та сесію на відмінно. Серед молоді і школярів Кременчука з'явилося таке повір'я. От підемо до щуки, погладити їй нижню щелепу і задумати бажання. Там здати контрольну добре, щоб мама там купила те, що хочеться. З другом помиритися. Все збудеться. Були поради і для холостячок. Як вийти заміж за допомогою Остапа Бендера. Чарівні кременчуцькі панночки точно знають, що Остап допомагає вийти заміж. Значить, приходимо, сідаємо на стільчик. Якось так треба вивернутися, щоб руку покласти на серце Остапу і назвати ім'я свого принца. І все, нікуди він не дінеться, буде він ваш. Кременчужани залишилися в приємному захваті від таємничих та цікавих історій про рідне місто. Это бесподобно. Директор музея – это бесподобный человек, она прекрасно все рассказывает. Ну, библиотека постоянно вот эти заходы собирает, постоянно они чему-то рассказывают, что-то на нас чему-то учат. Вообще очень интересно. И я постоянно бываю здесь. Ганна привела свою подругу вперше. Таїса отримала задоволення, слухаючи містичні історії нашого міста. Узнаємо те, що, о чому ми не знали, тому дуже ново завжди. И мы приходим сюда, всегда что-нибудь новое. Было тут про икону рассказывать, которая очень много лет пролежала, вдруг ее реставрировали, очень интересно. Так что всегда есть что послушать. Співпрацю музею та бібліотеки планують продовжити, тож кременчужани почують ще багато цікавого життя Кременчука. Дарія Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Днями у Полтаві з нагоди Дня добровольця відбулися змагання з кікбоксингу. Кременчуцькі спортсмени СК «Боєць» привезли додому нагороди. Детальніше про змагання та переможців дивіться далі. Вихідними у Полтаві проходили змагання з кікбоксингу, в яких взяли участь більше 100 кікбоксерів. Вихованці СК «Боєць» у двобоях продемонстрували неабияку силу та завзятість. Як зазначає тренер, у його підопічних не виникли складнощі, пов'язані з карантинними обмеженнями. Це був відкритий кубок Полтавської області по кікбоксингу ВАКО. З 20 чоловік 12 зайняли перше місце, і остальні зайняли призові місця, вторе і третє. Олександр вперше спробував свої сили в про-аматорському поєдинку. Спортсмен був налаштований тільки на перемогу, проте хвилювання не залишало його. Відзначив рівень змагань та спортсменів. У меня был проаматорский поединок, это как обычный поединок, только без защиты на голову, то есть без шлема. По времени это как обычный бой. Было очень трудно, соперник был тоже профессионал, тоже занимается долгое время. Если я не ошибаюсь, на год старше меня был.
Но все установки тренера я выполнил, и это привело к первому месту. Микита займається кікбоксингом вже 4 роки. Для нього такі змагання не перші в його житті. Хлопець боровся у ваговій категорії 50 кілограмів. Суперник був сильний. 60 перших місць вже є. Я планую зв'язати з тайським боксом свою життя. Євген дуже скучив за змаганнями, адже у хлопця була тривала перерва. Кікбоксинг юний спортсмен обрав через видовищність. Захотілося. Не знаю, каких-то ощущений, побиться. Потому что давно я не бился. У меня был орал перерыв там в полтора года. И захотелось почувствовать опять эти эмоции победы. У меня было два боя. Первый бой был нормальный, прошел. А второй бой попался сильный мальчик. Я его победил. 13-річний Микита вже 5 років ходить на тренування і регулярно бере участь у змаганнях. Також спортсмен має амбітні плани на майбутнє. На карантине не хватало соревнований, очень хотелось поехать, побиться. Вот. На карантине мы все равно занимались дома, проводили время правильно. Противник мне попался сильный, ранее я с ним бился уже на матчевых встречах, но я его победил. В будущем хотелось бы, конечно, попробовать поехать на чемпионат мира, когда подрасту. Хотелось бы получить КМС. Ростислав вперше брав участь у змаганнях. Хлопець відчував відповідальність перед командою. До цього виду спорту його привів товариш, за що він йому вдячний. Також юний спортсмен має кумира і намагається в усьому його наслідувати. Перед соревнованням було маленьке хвилювання, ну, коли вийшов на ринг, вже хвилювання пропало. Ну, і суперник був достойний. Ходил на акробатику, потом у меня друг начал ходить на тайский бокс, он говорил, что ему понравилось, ну я думаю сходить, и понравилось тоже. И думаю дальше продолжать заниматься этим видом спорта. Наразі спортсмени готуються до нових змагань. 26-28 марта буде всеукраїнський турнір по кікбоксингу. В Одесі ми плануємо поїхати туди, прийняти участь в ньому. Відзначимо, що усі спортсмени, з якими ми поспілкувалися, здобули перші місця. Також команда Сергія Леоненка отримала кубок за найкращий командний результат. Тож побажаємо юним кікбоксерам уникати травмувань та підкорювати нові спортивні вершини. Анастасія Шаповалова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. І про погоду. Завтра у Кременчуці сонце буде рідко з'являтись з-за хмар. Денна температура повітря становитиме плюс 3, нічна – плюс 2 градуси тепла. Без опадів. Я вдячна вам за увагу, дбайте про себе і у таку погоду зігрівайтесь за приємними розмовами у сімейному колі. До зустрічі!